На Ростовській області гарно горів склад підприємства, що виробляє полімери. Ось ви бачите прекрасне загоряння. Сильна пожежа палала в місті на складі заводу «Алеко-Полімери». Наразі невідомо природу загоряння, але розуміємо, що полімери, розуміємо, що завод. Ми прекрасно розуміємо, що такі от потужні комплекси, вони заточені під військово-промисловий комплекс Російської Федерації. А також, от ви бачите, горів зерновий склад, зерновий термінал потужний, також в Ростові. Хочу вам сказати наступне, що мої колеги з 24-го каналу і з сайту 24TV.ua зробили масштабне потужне розслідування, відповідно з'ясували достеменно з документацією, що окупанти по всьому світу, Туреччина, Близький Схід, продають наше українське зерно, наше збіжжя, підробляючи документи, видаючи це зерно за російське. Тобто фактично вони крадуть те, що наші українці невтомно виробляли. Тут нічого дивного, Росія природжена красти, вбивати і нищити, але відповідно є оці задокументовані, можете прочитати собі на сайті 24TV.ua. Якщо говорити про Харків, що відомо про удари шахедів, у Харкові було 4 влучання шахедів, з-під завалів врятували чоловіка. 4 влучання шахедів, об'єкти цивільної інфраструктури, 4 людини загинули, 12 поранені, одного чоловіка вдалося врятувати з-під завалів. У Новобаварському районі всього задокументовано 4 влучання безпілотних літальних апаратів в об'єкти цивільної інфраструктури. Пошкоджені житлові будинки, магазини, торгівельні павільйони, аптеки, автомобілі, медична установа і ще кілька інших будівель. Один з безпілотників влучив просто таки у 14-поверхівку. Є руйнування з 8 по 12 поверх. Загинула жінка, якій було 68 років. Раніше повідомляли, що коли профільні служби, от ви бачили на кадрах, так, приїхали на місце влучання, то окупанти завдали повторного удару, вбивши 3 рятувальників. Працівники ДСНС у цей час проводили операцію з порятунку 67-річного чоловіка, якого завалило плитами перекриття на 3-му поверсі. Під час удару ще один працівник ДСНС та один поліцейський отримали поранення. Також травмована одна медична сестра та 9 мирних мешканців. У ДСНС повідомили, що 67-річного чоловіка з-під завалів вдалося врятувати. Звісно, ці кадри ми вам показати не можемо, але це жахіття просто. І люди, харків'яни, знімають, як повторно прилітають і лунають потужні вибухи саме від влучань окупантів. Ну і кажу, знову ж таки, повторюся, взяли собі за практику терористи бити повторно по місцях, де працюють наші рятувальники і інші служби. Таке було і в Кривому Розі, таке було і в Одесі, і таке, от бачимо, є в Харкові. Загалом це цинічний підхід, і ми прекрасно розуміємо, що мета ворога – це просто винищення всього, що є в Україні, українців, і ніяких перемовин, про які от останнім часом говорять, так, про якісь там можливі контакти, про групу G20. Ентоні Блінкен, нагадаю вам, держсекретар Сполучених Штатів Америки, заговорив про те, яким чином міг би бути Путін представлений на G20. Звісно ж, він зразу заперечив в першому ж реченні, що навряд чи всі члени G20 погодяться, але цю тезу вкидають в простір. І ще раніше, нагадаю вам, так, канцлер Німеччини Олаф Шольц також заговорив, що проговорюються варіанти перемовин. Я просто не розумію, після таких от ударів по Харкову, як можна загалом вести якісь перемовини.